наших голів ОТГ і решті районних адміністрацій, тому що сьогодні ми бачимо перевиконання тих планів, які були надані нам фінансової звітності. Так, Олександр? У нас є перевиконання. Ці всі нарікання про те, що ми збирали гроші на аеропорт, там таке інше, то вибачаюся, я все ж таки повертаю до того, що я раніше розповідав, що гроші на аеропорт ми бачили свідомо занижені показники по районах. Ми бачили те, що практично там глави ОТГ, вони не розуміють, як використовувати гроші, вони не розуміють, вони не мають досвіду, вони не можуть сьогодні дійсно відбудувати проекти такі інші. Але сьогодні гроші у них є практично. Усі, і вони можуть сьогодні будувати дороги, вони сьогодні можуть будувати освітлення, і це пряме завдання, на які вони повинні відповідати. Бо коли вони обиралися громадою, вони перед собою ставили програму і надавали всім, всій громаді повністю пояснення, що вони планують робити. То сьогодні ми з нашого боку достатньо багато разів провели семінари, провели навчання, на яких неодноразово нарікали на тому, що треба дивитися, що саме буде робити голова ОТГ або голова районної адміністрації, що треба зробити. От, наприклад, треба було мені приїхати до Нового Бугу, трошки там поспілкуватися з усіма, да? Зробили дорогу, да? В центрі міста ви побудували дорогу. Зробили ямковий ремонт. Бачите, зразу все сталося, але вибачайся, чому це не було? Ви всі чекаєте приїзд голови адміністрації? Ні, так не повинно бути. Голова адміністрації теж людина, голова адміністрації повинен приїжджати і дивитися, а не постійно займатися там наріканнями, вирішенням ваших особистих проблем і вашими навчаннями. На сьогоднішній день держава дбає про вас, ви всі маєте можливості, тому, будь ласка, ви використовуйте нормальний спосіб для підтримки нашого суспільства. Друге питання, яке хотів.